Варвара Верещака, Вікторія Рожанська, Ганна Романова, Анастасія Лукашенко, Іванна Німцова та Карина Арутюнян. Упродовж кількох місяців ці дівчата виборювали право виступити на головній сцені Слов'янська. І цей день прийшов. Сьогодні ми відкриваємо фабрику «Зірок 2012». И я надеюсь, что эта фабрика сегодня нам даст новых звездочек, которых мы с вами полюбим и которые будут для нашего города сиять и прославлять наш город. Смотрю, что здесь очень много талантливых людей. Вчера тут выступала Мика Ньютон, которая добилась достаточно высокой оценки на Евровидении. Сегодня наверняка выступят здесь будущие конкурсанты Евровидения. И давайте вместе всех их поддержим. Обрати найкраще довірили компетентному журі, оцінювали слов'янських вокалісток Патрік Х'юз, директор ірландської компанії «Красіва Мюзік», Тетяна Дерев'янко, начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту, Людмила Гаврилова, кандидат мистецтвознавства, режисер театру, кіно та телебачення Дмитро Левіт та композитор Геннадій Саєнко. За умовами конкурсу у першій частині фіналу претендентки співали дуетом з колишнім учасником слов'янської фабрики «Зірок» або учасником багатьох вокальних конкурсів. На сцену вийшли Володимир Рожанський, Ольга Голубєва, Манана та Арсен Саруханян, Павло Гальченко та шоу-група «Компашка» – учасниці півфіналу дитячого Євробачення. Переможцями журі визначилося після сольних виступів. Перше місце присудили аж трьом учасницям. Ще разочек аплодисменти. Карина Рутюнян, Анна Романова, Іванна Німцова. Переможці отримали ноутбуки від слов'янського міського голови Нелі Штепи, а від компанії «Красіва Мюзік» – запис однієї пісні у професійній студії. Та без подарунків не залишилася жодна з фіналісток. Сьогодні не було побідителів. Лично для мене так не було побідителів. Вы победители все. Вы прошли этот отбор, вы дошли до финала, и вы выступили на главной сцене города. І це самая главная награда. Найбільш хвилюючою ця перемога стала для Карини Арутюнян. Дівчина не виступала на сцені вже 10 років і повернулася, щоб вшанувати бабусю, яка теж була співачкою. Все забила. Все вспоминали, все делали заново, все приложили настолько, ну, как бы, огромный труд. Спасибо всем. Слов'янська фабрика «Зірок» – результат багатомісячних зусиль не лише дівчат-фабриканток, а й багатьох хореографів та викладачів вокалу. Тож цього року фінальна частина конкурсу вдалася напрочуд яскравою та феєричною.